Зараз робимо так само 5 постійним, розпоряджає, але стоячи. А це в нас є спусковий гачок, і ми його натискаємо. А курочок, якщо він є, ми його спускаємо. Прохання не плутати, окей? Міри безпеки всі ті самі. Палець ми не тримаємо на спуску, особливо це стосується пістолета. Велике прохання, хлопці, не розмах. А так ми його відтягнули і відпустили. Все, зброя готова до пострілу. Тому стріляємо тільки з двох рук. Але одну руку ми також не виключаємо. Ми будемо стріляти сьогодні з двох. Як формуємо хват? Коротко. Беремо спочатку праву руку. Важливі моменти. У нас, отут, де хвостовик, не повинно бути жодного зазору. Наприклад, отакого. Окей? Пальчик, той, який ми показуємо. Коли затворено затримка вінту, так, лайк, великий палець, то і накладаємо. От, більше зусилля. Тягнем до себе, відпускаємо. Бачите? Ні, ще ні. Добре. Відчули, відпустимо. Права рука. Відчули. І ми притягнули. Ми не знали, де будуть чути. Бачите, як воно розгорнеться? Ні. Оглядаємо, що у нас тут немає. Робимо. Розрядити зброю.